пам'ятає Херсон. Колись місто козаків, корабелів та батьківщина найсмачніших кавунів у світі серед міст, які методично знищуються росіянами. Немов помста Херсону за те, що через 8 місяців окупації вони були вибиті з міста по іншу сторону Дніпра. Вже 1,5 роки сюди постійно летять каби, міни, піони та шахеди, кошмарячи та вбиваючи місцевих. Та й зараз росіяни не полишають спроб повернутись та закріпитись на правому березі. Тут практично знищена інфраструктура, розбиті цілі квартали, кожного дня гинуть люди. Вітаю, друзі! Я Альона Савіна, це канал «Є питання». Сьогодні ми в Херсоні, щоб подивитись на те, як живе місто, яке розташоване впритул до лінії фронту, як окупація та постійні обстріли вплинули на місцевих. Тож налаштовуйтесь на херсонський вайб. Поїхали! А зараз ми йдемо до квартири херсонського зрадника, який вже 1,5 роки долучився до так званої аудиторії слухачів Кобзона Кирила Стрімоусова. По факту це чисто цивільна квартира. Тут же ж обшуки були. Документи, нічого такого в ньому не було, ви позабирали. Ну що, у нас ексклюзивні кадри, ніхто з журналістів тут ще не знімав, нам вдалося отримати дозвіл. На жаль, портретів Путіна, не знаю, якоїсь агітаційних брошурок чи специфічної літератури ми тут не бачимо. Русское приволье – это родина моя. А він сам же він родом з Донбаса. Якби Донбас порожняк не гонять. Бабки йому безпалівно заходили, катався собі в Крим к своїм ФСБшним кураторам. Вів ютуб тут канал. У екс-заступника окупаційної адміністрації в Херсонській області Кирила Стрімоусова була багата біографія. Він був активістом, виступав проти вакцинації від коронавірусу, розганяв теорії конспірології, а також неодноразово нападав на людей. А ще він один із тих, хто розганяв активно ідеї руського міра на Херсонщині. Ситуація в Херсонській області достатньо стабільна. Ще у 2013 році Стрімоусов під прапорами Росії виходив на Херсонський майдан та організовував руські пробіжки, які б мали б демонструвати непереможність російського духу. Ну, вони йому не дуже допомогли. І 9 листопада 2022 року, за 2 дні до звільнення Херсону, він загинув в ДТП. Так, що тут у нас? 400 гривень боргу. На січень 22-го року. Вже не платили. Ну, понятно. Деякі люди чомусь думають, що боїв за Херсон не було, просто росіяни сюди зайшли і всі різко потікали. І не дуже знають, яка боротьба була всередині Херсона. Слава Богу, я встиг відповісти, скажімо, кличу своїх предків, що Собі на питання, де я маю бути. Де я маю бути, і що коли почалася 14-й рік, мені в той момент було 19 років, я був студентом, соціологом, і нікуди я не пішов. Тільки виходив на Майдан в Миколаєві, і то там декілька разів, що-то холодно було. І оце все во мені проходило, всі ці спогади і серії, що якщо я зараз нічого не зроблю,
то тоді мені взагалі ганьба мені за щось тоді жалітися, бо я нічого не роблю для покращення життя своєї нації або його захисту. На момент повномасштабного вторгнення, слава Богу, що як би це дивно звучало, слава Богу, що я пішов добровольцем, в тому плані, що я не вагався. Тому що це, напевно, вагання б мене з'їдало. І якщо б мене з'їдало вагання, не факт, щоб я, можливо, наважився. А от в Херсоні, коли почалися вибухи, почала Чорнобаївка, взагалі це все почалося, я просто пішов. Я зібрав там рюкзак елементарний, просто пішов і... В ТРО місцеве, правильно? Ну, так. Що ви робили на місці? Яка була тут ваша задача? Я зрозумів вже після деокупації, що в нас, як і у всіх інших регіонах, був кромішний хаос. І резервістів не підняли. В твоїй голові якби повинна вже була якась організована структура, якась кількість війська, ти там щось повинен робити, копай, три. Ну, від незнання ти собі малюєш, невідомість тобі малює багато зображень, які ти не знаєш, якими вони будуть. Мені видали зброю. Я прийшов в воєнкомат, купа людей, повний хаос. Ти був в джинсах і в кросовках, умовно кажучи. Ну так. Ну, видадуть форму. Ну, знаєте, от зараз на це все вже згадуючись, дивлячись, типу, наскільки можна було бути настільки безпечним. Чи є в тебе от відчуття, не звинувачення, а от чи задаєш ти собі досі питання, що влада мала б попередити людей? Проїхав, я скажу, як є, дуже багато. Дуже багато. Ну, з іншого боку, а який сенс? Давайте тоді в кінці війни розбиратися. Як. Мені дуже дивувало, чому так повільно підтягувались резерви. От, знаходячись в Херсоні, там на другий день я бачив, як там 79-ка була вже, 80-ка. Ми в перший день допомагали 59-ки з лівого берега виходити. Теж хлопці з боями виходили. Деякі з цих бійців всю окупацію в Херсоні пережили, тому що їх не були поранені по дорозі через Антонівський міст, точніше там в районі кафе на Єрі. І їх все, вони полежали в лікарні, лікарі спалили їх форму, дали одяг, тікайте. І деякі серед місцевих десь туди? Ну так, от я знаю одну таку людину, яка отак всю окупацію і відклигала. Купа хаоса. Зрозуміла, що це вже інші об'єми зла, яке на нас постійно суне. Тяжка техніка росіян увійшла у обласний центр. Вибухи реактивних систем залпового вогню «Град» чутно ще ближче. Місцеві жителі, кажуть, затримали кількох диверсантів, що малювали мітки на багатоповерхівках. Це громко звучить, прикривати САК-74 4 магазинами 120 набоїв і старим радянським підсумком на боці. А я на той момент, грубо кажучи, худік, кофта, кепка назад, джинси, отакий прям парень. Весь лівий берег палає, чується звук авіації російської. Це російська була. Потім... Тобі було страшно, коли ти все бачив? Взагалі, у мене був кромешний, я би це описав. У мене був якийсь внутрішній гумінливий ахуй. Я як собі внутрішній діалог, я що дійсно це все бачу? Я дійсно зараз це все переживаю? Що за бред? Місто там. Ще вчора, умовно, я свободна, вільна людина зі своїм набором цінностей, бачення, світогляду. Зараз я тут, в темному полі. Мої рідні в Херсоні в підвалі від вибухів ховаються. Де мої знайомі друзі, не зрозуміло. Біля мене незнайомі люди, яких я знаю декілька годин в своєму житті. І ми разом зі зброєю біля Антонівського моста рухаємося в той напрямок по темному полю. Що відбувається? Я в себе трішки відчував тоді пушечним м'ясом. Таким прям гарматним. Слава Богу, що все обійшлося. І ще раз кажу, це хаос всюди такий був. Десь ТРО було краще підготовлено, оснащено, там так. Півдню скільки не повезло, скільки проблем було з недостатньої кількості оборони. Херсон ніяк до війни не готувався. Біля Антонівського моста ніяких там дотав не було. Десь якісь всі речі почали вже відбуватися, як повномасштабка почалася. Муніципальна варта, там до територіальної оборони добровольці пішли додаватися,
поступати. І то це акція дуже швидко закінчилася, бо військкомати закрилися, нікому нічого не видавали, і люди вже, а що робити, а всі рвуться. Оцей же ж наплив є. От я встиг в оклик своєму духу, дати поклик. Зараз, хай прийдуть. Тут вже другий раз виходить прямо. Хай гуляй. Коли я вступив в територіальну оборону, і 1 березня ми на території інтернату на Куліка всі звідти йшли, коли нам сказали «ідіть». Тому що якщо ми там всі були б, це просто була бойня, нас би там всіх. Та враховуючи, що мій батько в той день, в ту ніч, навіть вранок, був в охороні периметра, і якраз вони відкривали ворота автобусам, які в Небезковий парк поїхали. Які поїхали в Безковий парк. Це взагалі окрема біль. Загинули хлопці, це більше 20 людей, це в Безковому парку, це на підступі до Білозерки, як зі сторони Білозерки, і на фабриці. Це офісне приміщення Пилипа Орлика, 15, йдемо до приміщення, бо вибухи відбуваються. В даному приміщенні під час окупації міста Херсон базувалась так звана ГСБ, якщо мова оригіналу, то Государственна служба безпеки Херсонської області. Проходьте. В даному приміщенні працівники ГСБ незаконно утримували та піддавали тортурам цивільне населення Херсонської області, а саме з проукраїнською позицією та ті, хто там волонтерством займалися, допомагали літнім людям чи маломобільним. Давайте пройдемо. На першому поверсі вони базувалися, в них були свої, так би мовити, кабінети, в яких знаходились слідчі ГСБ, там оперативні працівники. Ось в даному приміщенні ми бачимо столи, ми бачимо якісь бумаги. Воно все розташовано, як в принципі було, так і залишилось. Тут ще не у всіх кабінетах прибрано. Тобто от все, що лежить на столах, це так от залишили? Крім вилучених речей під час досудового розслідування, які визнані речовими доказами. Тут на першому поверсі були, так би мовити, слідчі та оперативники, які з їхньої сторони працювали з цивільним населенням. Це проводили допити. Також тут є вбиральня. В дану вбиральню заводили людей, які утримувалися в підвальному приміщенні. Як вказували потерпілі, то тут їм давали можливість раз, два, в 3 дні набрати там до баклажки води максимум та й вмиватися. Ось в туалет виводили взагалі тільки дівчат, хлопців, наскільки я пам'ятаю, не давали змоги ходити до туалету сюди. Хлопці ходили в туалет вже там, де утримувались в камерах. У нас же ж територіальна оборона, багато хлопців взяли. І вже почали там командирів, списки почали допитувати, що і так багато хто з людей, хто долучився добровольцями, бо був в рядах територіальної оборони, так у росіян з'явилися списки. Тоді вони вже поступово там робили свої обшуки, шукали людей, там, перевірки робили, це все. І отак, на жаль, люди попадалися. У мене так командира роти взяли, 2 хлопців зі зводу, командир роти досі в полоні. І під час уже окупації, то для них загрозою були абсолютно всі, і вони хапали, когось треба, кого не треба. Міг отримати, починаючи від фізичного впливу, закінчуючись катуваннями або багато тижнів люди проводили всяких, як ви були сьогодні, ізоляторах. Ні за що.
Просто. На сьогоднішній день підтверджено існування 11 катівень, які були створені окупаційними військами на деокупованій території Херсонщини, Херсонської області, правобережної частини. Проведеними слідчими діями встановлено, що на теперішній час утримувалось майже 1500 осіб, які піддавалися катуванню. Також відомо про 4 осіб, які були закатовані до смерті у підвальних приміщеннях, саме в офісному приміщенні Пилипа Орлика, 15, де була розташована так звана Государственна служба безпечності Херсонської області. Тут, де ми зараз з вами перебуваємо. Так, де ми зараз з вами знаходимося. Та в Херсонському апеляційному суді, де знаходилась військова комендатура окупаційної влади. Людей, яких незаконно затримували та тут утримували, заводили через ці двері. Тому що це задній двір, вони заїжджали сюди на своїх автомобілях і таким чином спускали до даного підвального приміщення. Тобто люди не завжди взагалі могли знати, куди їх привезли, правильно? І не всі спочатку бачили, куди їх привезли, тому що їх привозили або зав'язаними очима, або надягали мішок на голову, або пакет чорний, щоб ніхто не бачив. Дивіться, давайте перейдемо зліва направо. Ось дане приміщення. Тут, саме в цьому кабінеті, проводились допити. Тут сидів так званий слідчий ГСБ. Напроти саджали цивільну особу, потерпілих наших. Тут стояли ще 2, 3, 1 працівники, скільки, кожен раз по-різному. І під час допиту могли пересадити на даний стілець, ось він до сих пор лежить. Тут їх було декілька. А оце стяжка, це… Так, їх приковували стяжками до стільця, руки, ноги та били. І також застосовували електричний струм. А оця палка, це її чисто теоретично могли бити людей? Це палка легка, то, я думаю, їх били більш тяжкими предметами. А також руками, ногами, камінням кидали. Знущались. Скажіть, от ви вперше, коли зайшли сюди, що ви відчували? Дуже тяжко було, особливо працювати і спілкуватися з людьми, яких отримували в даному приміщенні за їхню проукраїнську патріотичну позицію. Ось дивіться, також оце все камери, заходьте, ви по черзі в кожен кабінет. Ось в даному приміщенні утримували людей, могли утримувати до 5 до 6 осіб чоловічої, жіночої статі в одному приміщенні. Всіх разом? Так, люди спали на полу, потім їх викликали до слідчого, де ми були в одному із кабінетів, застосовували тортури, побиття, струм та інше катування. Камера номер 2, вони так і називалися, у них камера номер 1, камера номер 2. Деякі потерпілі вказували спочатку вказували, де вони знаходились. Дивіться, ось в даному приміщенні знаходилось 5 осіб, 2 дівчини і 3 хлопці. Кожен знаходився від 30 до 40 днів. Їх випустили вже перед тим, як була деокупація міста Херсона, звільнення Збройними силами України. Ось, як показував потерпілий, це він писав ці надписи, царапав ці надписи під час його незаконного утримання. До даного потерпілого застосовувались тортури із побиття. Його працівники Государственної служби безпечності Херсонської області, так званої, затримали за місцем проживання, побили всю сім'ю, його забрали до даного приміщення, до даної катівні і тримали понад 30 днів. Точно не пам'ятаю, 33 чи 34 дні. Також за підозрою, що він допомагає Збройним силам України? Так, проукраїнська позиція, вдома знайшли українські прапори, якісь там патріотичні картинки в телефоні. І на питання, ви мене катуєте за те, що я патріот своєї країни, вони казали так. Бо це, там уже кожного різна історія. Дивіться, в даному приміщенні люди спали на підлозі.
В даний куток їм вказали російські військові, точніше працівники ГСБ, що по нужді, а саме до туалету ходити в куток. Вони тут, Дівчата, хлопці, всі? Дівчат через раз виводили до туалету, давали змогу в туалет сходити. А так, взагалі, да, хлопці і дівчата були в даному приміщенні, спали на полу, тут їм чи в цей куток, чи в цей куток дозволяли ходити, точніше, вказали ходити до туалету. Тут, от як зараз є на підлозі, так вони і спали. Не було ніяких ні матрасів, ні ковдри, нічого не було. Також тут інші потерпілі ось відмічали там дні утримання свого. Це видно по стінкам, ось царапали. Це все відбувалось на протязі місяця. Дівчат забрали за те, що вони організувались там якимось великою кількістю людей та формували там їжу для маломобільних та пенсіонерів під час окупації міста Херсон. Відловити могли як на вулиці, так і вдома, якщо хтось здав з проросійською позицією сусідів. Могли за місцем роботи, там хтось працював вже охоронником чи вбиральником. Взагалі-то люди ж також тут жили, якось працювали, там в магазинах же ж продуктами харчування там торгували. Могли затримати кого завгодно. Могли затримати за що завгодно. Це було внезапно. Людина могла йти, і зупинилися військові Російської Федерації, затримали, привезли до даного приміщення чи вище зазначених приміщень і починали працювати з людиною. Перше – це перевірка мобільного телефону, потім якісь там питання задавали, якщо їх не влаштовувала відповідь, за це починали бити. Після цього поміщали до підвального приміщення та і утримували стільки, скільки їм це хотілося. Який найбільший термін утримання? Понад 40 днів в даному приміщенні утримували не одну особу. Вилучали гроші, вилучали там золото, забирали все це, як би мовити, собі. Людину далі тут сувеніри, це росіяни такі сувеніри собі так, і утримали людей. Були випадки викупу, що люди, щоб їх випустили з даної катівні, то їхні родичі там, чи близькі особи росіянам давали викупи за це. Росіяни перед деокупацією Херсонщини вивозили як на розстріл, казали, що ми веземо вас на розстріл. Водночас потім позалишали їх в полі, і люди вже хто як міг, так і добирався додому. Водночас їм зазначали, що якщо ви вернетесь до Херсону, бо вони їх вивозили там десь за межі Херсону, то вас розстріляють. Забрали всі документи, не давали нічого з собою, просто залишали в полі. А люди вже добиралися хто як міг. Найстрашніше було попастись росіянам, щоб вони зрозуміли, хто я, тому що я розумію, що якщо б мене росіяни взяли, то мене би катували, і я, не дай Боже, міг би здати тих людей, яких би я не хотів. І таке відбувалося в Херсоні. Всіх, кого закатували, або кого катували і з нього вибивали. Давайте так, при катуванні ви все розкажете. Ви нахрен це розкажете. Де ви були, ви розкажете те, що правду, ви розкажете те, що вам треба сказати, ви все розкажете. І на людей, хто розказав, кого зламали, а це практично нереально не зламатися, ніхто не ображається. Є у нас такі випадки, що от людей ламали, вони здавали, і за цього брали вже людей інших. І отак от, вони ж теж росіяни, вони як на роботі. Так, все, ми тут поймали агентуру, тепер ми тянемо ниточку, витягуємо людей, допитуємо. Вони ж теж бюрократи показують свою роботу.
ФСБшники ці срані. Ну, зрозуміло, в першу чергу їх робота була це поймати, що в Херсоні є цікавого, цінного, їх більше, це ці Не знаю, єнота навіть вкрали. стуків єнота. Я думаю, що для росіян... Ну, в галереї Херсонській моя бабуся працювала, я в дитинстві там бігав, такі красиві картини були. Все потирили. Чи конкретно по цій катівні, цій будівлі завершено вже розслідування, чи всі потерпілі до вас звернулись, чи, можливо, ні? Що от відбувається? Дивіться, на даний час досудове розслідування у кримінальному провадженні триває з приводу цієї катівні та інших у місті Херсоні, тому що на сьогоднішній день неможливо завершити досудове розслідування в зв'язку з тим, що потерпілих дуже багато, не всі звернулися, вони встановлюються з часом, хтось звертається пізніше, хтось виїхав на даний час, так? Хтось може звернутися, коли вернеться там в Україну, бо люди виїжджали там хтось через Крим був змушений виїхати до Європи, хто як виїжджав. Правоохоронці встановили, що катівні фінансувались Росією. Їх організація була спланована керівництвом РФ для того, щоб підкорити український народ та знищити українську ідентичність. Керував роботою катівень колишній окупаційний керівник області Сальдо, а також місцеві колаборанти та представники так званих ДНР та ЛНР. Підпорядковувались катівні російським спецслужбам, зокрема ФСБ та військовим. При таких умовах нерівних, несправедливих, в повному оточенні, з неймовірно на тебе йде ця орда, і люди не відступилися, люди не поступилися, вони залишилися при тих умовах, при тих навичках, при тих можливостях робити спротив. От у нас Херсон весь час робив спротив. Ви вбили наших там батьків, братів, коли ви вийшли в Херсон. Ніхто вам це не пробачає, давайте тиснути на них далі. Вони окупували місто, вийшла нація. Навіть не народ, не містяни, вийшла нація. Вийшли мешканці, які сказали, ні. Ви загарбники, ви окупанти. Всі ви бачили, що у нас починаючи з березня відбувалося в місті. Як всі просто показали, хто тут господар, показав, яка думка цієї землі. Ну, люди – це ж земля. Це ж ті люди, які виросли тут, вони скормлені цією землею, вони тут виросли. Так що це голос цієї землі. Ця земля каже, ні, уходіть, ви чужі, ви ворог. А зараз ми на площі Свободи, і херсонці – одні з тих, хто знають ціну цьому слову. Саме тут вони збирались для того, щоб чинити опір окупаційній російській владі і фактично голими руками зупиняти танки та БТРи. Ну, це дуже страшно. Тебе всього... Ти все втрачаєш. Ти втрачаєш права, ти втрачаєш суб'єктність, ти не можеш вільно говорити, ти можеш вільно пересуватися. Ти відчуваєш, як твоя головка така трішечки опущена. Ти не можеш, сука, я тут зараз влаштую. Ти нікому не підеш з кимось розборки робити. Господар на своїй землі. Ти стаєш не господарем своєї землі, ти стаєш обслуговуючим персоналом на своїй землі, і то в тих рамках і тих умовах, наскільки тобі дозволять, або ти домовишся. І саме тут, 11 листопада 2022 року, херсонці зібрались для того, щоб зустріти українську армію. Тільки уявіть, в місті вже не було ні світла, ні води, і ніякого інтернету вже декілька днів. І люди передавали один одному, що ось, нарешті, ми вільні. Ми буквально дійшли вже до Херсона. Ось, і наша колона зупинилася біля цього села Зеленівка, і вийшов такий один хлопець, просто, не знаю, на велосипеді їхав, і просто запитався, а ви, хлопці, хто, російською мовою, каже, українці. Він каже, він не повірив просто в те, що ми українці. От, і він каже, мовляв, ми вас так довго чекали, ви не хочете просто повернути буквально в наше село. І ми заїхали в це село, і
І це була така ейфорія, знаєте. Люди буквально просто вибігали з будинків і просто розціловували нас, я не знаю, як сказати. Це було таке відчуття ейфорії. Так само, коли вже в сам Херсон заїхали, так на цій головній площі вже всі були в прапорах, люди місцеві. Не знаю, де вони їх ховали, звідки вони їх взяли, так, але просто це було таке відчуття ейфорії. Це найкращі дні мого життя. Тут це неймовірні, це неможливо описати. Коли це все починалося, тільки днями починало до мене доходити. 11-го приїхали на площадь Свободи, як там взагалі ця енергія. Ти просто не можеш звикнутися з думкою. Я знаю, що не було світла, не було зв'язку, сіли телефони. Як ви дізнались, що наші відбили? Там, де зараз на той момент переховувався я в цей момент знаходився в Дніпровському районі, я побачив, як по вулиці Куліка проїхала машина, встромленим в нього прапором України. І то спочатку всі такі: ей, стоп! Та може це провокація росіян. Зараз люди тільки щас як вийдуть, а це треба обережно. Нам повідомляли, що як воно приблизно буде розвиватися. Це було це прекрасно. Це прийшла справедливість, це прийшла свобода. Це прийшов момент, коли ти вже не ховаєшся в себе в місті, не ховаєшся в цих стінах. Ти можеш вийти на вулицю і тобі нічого не загрожує. Повірте, це таке відчуття. Ти виходиш, ти спілкуєшся з людьми на равних. Можна по вулиці йти, не оглядатися. Можна начистити телефон. Можна все, що завгодно робити. Ти повертаєш оцей, знаєте, як по-сучасному сказати, є сервіс. У нашої держави є чудовий, точніше держави, нашої країни, держави, у нас як у нації є чудовий сервіс. У нас є свобода, десь вона вперта, десь вона класна, дебільна. Ми користуємося цією свободою як треба, як не треба. І оце відчуття, що в тебе розблокована ця опція, що ти тепер знову вільний українець. Вільний українець – це все. Це космос. Ми зараз на вулиці Перекопській. Це фактично гранична вулиця, на якій закінчується умовно безпечне життя херсонців. Тут ми бачимо їжаки, які огороджують підхід до набережної. З цього місця до позиції російських військових менше 2 кілометрів. Тому це місце найчастіше страждає від постійних обстрілів артилерії та мінометів. Будинки, колись в яких жили люди. За моєю спиною ви можете побачити ворота, просто обстріляні з дрона. Поруч воронка від прильоту. Вони на голову нахрен хворі. Зрозуміло, що враховуючи все, що вони зробили мені, моїй сім'ї, моїй нації, моєму місту, в мене не дуже про них думка, м'яко кажучи. Поживши з ними, на жаль, в своєму місту в окупації 256 днів, моя оцінка 0 зі 100, 0 з 10, руський мір не рекомендую. Це потвори, це мерзенні люди, це таке відтягування в 90-ті. Я пам'ятаю, коли по Дніпровському ринку іноді пересувався, то теж із сигарет різні фігурки на таких дерев'яних столиках, що розкладаються, продавали цигарки, а цигарки в різні фігурки складали. Бо це такий класний маркетинговий ход, що у кого буде краще фігурка, то к тому точно треба покупати їх несмачні, жахливі російські цигарки. Вихідний день, ранок в Херсоні, як і скрізь базарний день, від Дніпровського ринку до набережної менше кілометру, тож російські снаряди прилітають сюди досить часто. Зараз в місті Ринки чи не одне з місць, де найбільш людно, тому ходімо подивимось, чи правда, що ковани в цьому році вродили. А ви зможете нам допомогти? А давайте нам якусь маленьку. Я просто... Как тебе нравится, они все столбами. Всі... Деревянного. Это провода стоят. А можна нам ось цю? А поріжете нам, щоб ми її одразу тут і з'їли? Добре. Скажіть, як зараз торговля? Як? Така слабі. Не дуже?
Людей мало. Да. Ну, Херсон пустує. А чи правда, що в цьому році вродили кавуни? Да. Що багато? Багато. Більшість. Бачите, як несправедливо, що і кавуни є, а їсти нема кому. Я людина проста. Бачу кавуни і дині, починаю їсти там, де продають. Дуже смачна. О, а що це у вас за сливка така? Кругла вот она лежит. Бери. Да нет, ну надо было силу взять. Давайте. Да. Все, ешьте. Як називається, що це за сорт? Я просто не дуже, знаєте, це Я розбираюсь. тоже, это новый сорт мы вырастили первый год, это самое. Понравится все. Кисленька, смачненька, хороша. Ну что, козель? По чому? Я сказал по 30 гривен. А, давайте на 30 кілограм. Чего? Там можно бирсы, чи нет? На 50. О, Нормально? нормально. Сколько это будет, а ну посчитайте. Слухайте, математика моя слабка сторона. Мабуть, кілограм. А як вам взагалі торгівля? Багато людей? Чи приходять, купують, чи слабенько? Ну, будем говорить, смотря какой товар. Дякую. А що Що ж? купують? Ну, фрукты, овощи покупают. Железяки, вот мы с мужиками, знаете, ну, как по старинке. Ага. Лосиный рынок. Є таке. Не. Не йде. Очень, да. Ну, нет мужиков, нет, некого. Мгм. А фрукты, овощи, такие хозяйственные вещи покупают. Скажіть, а ви місцевий? Десь тут живете недалеко? Конечно, конечно, мы все местные. А виїжджали, коли окупація була? Чи залишались тут? Тут. Не надо нам платить бешеные деньги за квартиру. Ничего. Скажіть, будь ласка, ви вірите в те, що от наші військові відіб'ють лівобережну Херсонщину? Ви таке питання не задавайте. Добре, що по це дурне. Звісно, віримо. Звісно. Ми при рашистах вірили, тутечки. Ми отут 3 чоловіка, 3 жінки сиділи. Ми тут бували. Одна зараз уїхала в Германію з сином, друга тут живе з мамою, мама в неї не ходяча. І я, ну я одна тільки виходжу. Угу. Ми при рашистах, отак підходять, щось там кажуть. І зараз зуби так і да. Ми вірили всіх, да. А ми місні. Ми не приїхали. Своя земля. Родилися. Я в селі Чулаківці родилася тутечка. Угу. На тій стороні зараз всі родичі мої і в Гоптах, і в Збурівці, і в Чулаківці. Перезванюємося, переживаємо, не можемо дождатися, зая. Не дождатися не можемо. Знаєш, зараз це за перемир'я розказують усе. Я не знаю, звісно, як правительство наше поступає. Я цього не знаю. Ну я проти з ними миритися. Да, гинуть дуже багато людей. І сина мого можуть забрати. Він інвалід по зрінню. Ну, ти ж розумієш, що можуть забрати кудись там щось друге. Все одно. Тільки не перемир'я. Зуби випали під час окупації, тому що не досить мене виходило прогодувати. Але ми всі залишились живі. Ви тут були, нікуди не їхали? Чому не виїхали з окупації? Не залишили місто? 2 бабусі, жінка, дитина. Всіх багато? Розумію. Скажіть, а де ваша квартира? Вона ціла, я маю на увазі, чи десь? На березі даху нема, вікон нема, стіна побита. Але тут Україна. Оці люди, херсонці, які не покинули своє місто, коли здриснули, вибачте за це слово, вся адміністрація, поліція, СБУ. Хто там злив, я не хочу то лізти, але вони всі збігли і кинули людей. І оці прості люди виходили голими руками на танк. Як я можу покинути? Доброго дня. Ваші кавуни? Можна за 100. В цьому році вродила? Солодкі? Можна спробувати? Можна. Оце? Ой, то я вас тут надовго з такими пробами.
Це ще... Олег, отойди, пожалуйста, ми і так багато вже нас знімали. А это древесный. Подходь з камери. Я вам просто советую. Ніхто вас не знімає. Що ви взяли, що вас хтось знімає? Що ви кіпішу це наводите на людей? Можна брати? Ви не пожалієте. А я вам помаду. Дуже. А виберіть нам такий якийсь хороший, маленький. Так, да, щоб я оце занесла. Маленький. А покажіть, чи як оце вибирати кавун. Я знаю, що десь треба стучати, а де? Що? Звінял? А ну. Ну от самі постучіть. Ну це не завжди. Якщо дзвонить, значить... Значить, можна брати. А оце, типу, якщо жовтий бачок. А воно ж на сонці лежить. А, це нічого не значить? Жовтий це на землі взагалі він ріс. Ну так. Ну, оце цим жовтим він на землі ріс. А оце жовте від сонця з другої сторони. А, все, я думала, я по жовтому завжди вибирала. Думаю, де жовтенький, там вже спід. Бачите? Добре, давайте тоді мені маленький якийсь, не знаю, будь-який. Виберіть. Я не знаю, немає маленького. Оцей хороший буде, але він кривуватий. А буде хороший. Нам нічого, давайте кривувати. Ми його заберемо. Чули? Ні. Давайте. 61,60. Смачний? Дуже смачний. Я рекомендую. Альонка рекомендує. Давно ви працюєте тут на ринку? А? Давно працюєте тут на ринку? Да, всю жизнь. С 18 лет, мне уже 43. Ви такий амбасадор Дніпровського ринку. Да. Скажіть, як тут зараз з людьми? Багато, мало? Ну, стало больше. Повертаються? Стало, конечно, да. Люди возвращаются, стало больше людей. Ну и по транспорту видно, что людей больше. Угу. А як торгівля? От купують, от ви продаєте парфуми, жіночі, чоловічі, комфорт. Ну як торговля? Когда зарплаты в основном, вот начиная с начала месяца до середины, то хорошо. А як ваш дім? Цілий, все в порядку, Было квартира? 2 прилета, но с квартирой все нормально. Так да. Дом было 2 прилета 8 марта. Ви десь тут поряд живете? Чи десь? Куда ближе вниз, к медучилищу. Там весело у нас. Страшно вам зараз оце? Стріляють постійно, обстріли ці всі? Я уже, наверное, привыкла. Ну, страшно, да. Я, если прилеты, то ложусь. Все смеются, я ложусь, все равно ложусь. Скажіть, чи вірите, що от Лівобережна, Херсонщина, наші військові відіб'ють, Конечно. що Конечно. наші люди 100%. повернуться додому? Мне очень туда надо. У меня там мама. Надо. Сейчас освобождают уже побыстрее, и мы быстренько поедем к маме. Чого вам найбільше от зараз не вистачає? Чогось би хотілося, не знаю. Про щось? Креветок. Рапанів, Рапанов. моря Да, чорного, Да, вот с той стороны. залізний вот так. порт, Да, Лазурне, да. Скадовськ. Вот этого нам не хватает. А так вроде все хорошо. Ну и чтобы не бахало, конечно. Ну так, це не дуже. И все будет хорошо. Надо, чтобы освободили, мы туда все поедем на море. А ми до вас. Пока ні. Я хотіла вас тут пригостити, купила кавун. Візьміть, будь ласка. Як вас звати? Альона. Альона. А вас як звати? Мене Віталій. Вам співробітника не треба тут, може, місцевого кореспондента? Дивіться, якщо що, я буду Я знати, писав дуже гарно. де ви працюєте, я вас Потім знайду. повидаляв геть ці аккаунти, все знищив, коли тут князь зайшов. Угу. Ну, тому що знаю, що буває. Може, я вам Ні, щось подарую? дивіться, не треба. Я хочу, щоб у вас все купили. Дивіться, нічого. А я хочу щось вам подарувати. От, дивіться, ви думаєте, що ви гарно знаєте українську, ось вам дарую російсько-український сучасний словничок. Можливо, для роботи кореспондентом вам знадобиться. По сравнению, допустим, по овощам, фруктам подивитися, картинка намного краще, ніж в прошлому році. Якщо після того, як освободили, то було все привозне і дуже дороге. Зараз в цьому році наші трішки вже посадили, херсонці, миколаївці більше, і вже ціни вже падають, як положено в Херсоні. Сьогодні вже по 15. Кажуть, що вродило, що багато і всього. люди працюють, стараються, як би не було важко, і кровлі побиті, і дома побиті.
все одно проїжджаєш і спілкуєшся з людьми, і це як центр комунікації, тому що так по городу везде пусто. То ми бачимо, що... А ринок, да, люди приходять, таке проїжджають життя. всі, ми спілкуємося, обмінюємося між другом інформацією, розказують, я то посадив, то. Ну, звісно, ця жара і загальний настрій не дуже. Якихось ще 15 років тому, пам'ятаю, як ми з батьками приїжджали саме на Дніпровський ринок купити взуття або одяг. І десь в якихось з цих павільйонів я на картонці міряла кросівки. Зараз дуже сумно бачити ринок таким, але більшість павільйонів закриті, особливо там, де продають взуття, одяг. Люди зараз купують те, що найнеобхідніше – це ліки та продукти. Зрозуміло, що глобальна відбудова не відбувається у місті Херсон і Херсонській міській громаді зараз з зрозумілих причин, тому що ворог через Дніпро, за 2 кілометри від нас. І як тільки ворог буде, ну хоча б за 30 кілометрів, ми почнемо опрацьовувати більш це питання і робити так, щоб наші мешканці почувалися в безпеці, в комфорті. Росіяни обстрілюють цивільні об'єкти, які ні в якому разі не можна назвати військовими об'єктами. Це медичні заклади, це школи, це інфраструктурні об'єкти, це просто домівки наших людей, це дитсадочки, це просто автівки, на які полюють дрони російські. Вони гатять по всьому і зі всього. Це і снаряди, і міни, і дрони. Вони вбивають пенсіонерів, малих дітей, цивільне населення. Ну, щоб ви розуміли, тільки за липень місяць було в нашій громаді Херсонській було 90 обстрілів. Це сотні снарядів. З початку деокупації Херсона загиблих 259 цивільних в нас. Серед них 3 дітей, на жаль, поранених 1189 людей і серед них 53 дитини. А де ваша квартира? Десь, казали, наверху? Десь на Бориславське шосе 100 метрів вдоль железної. Ціла? Все в порядку? Ну, 2 рази осколки залітали в окошко, так само квартира ціла. Хоча, якщо виглянути в окошко, то практично люба будівля пошкоджена. І школа біля нас, і напротив дому, і рядом дому, в кровлю попадання, в пряме в дом. 2-3 попадання можна. Але люди живуть і зараз дивлюсь, потроху більше возвращаються, бо якісь кошти у людини вже відсутні. Тому що якщо теж, як і я, і інші люди вискочили, якісь були запаси, як ми кажемо, прокладка, вона з'їлася, роботу десь в іншому місці знайти проблематично. От красавчики, так? До речі, мені місцеві розповіли, що така єдина доступна робота в Херсоні – це працювати двірником в парках Херсону. Але ця робота настільки небезпечна, що навіть в таку жару, от як сьогодні, плюс 40 майже, вони їздять в бронежилетах, тому що русня часто завдає якихось повторних ударів по тому ж місцю, де приїжджають комунальники. Тобто вони одні з перших, так би мовити, приїжджають на якесь місце удару, допомагають розбирати, прибирати скло, якісь уламки легкі. Тому, чесно кажучи, велика повага таким людям, хто не боїться взагалі працювати в таких умовах. Але знову ж таки, тут в Херсоні варіантів досить небагато. Є купа людей, які просто, як ми всі сміємось, що ми знаходимося тут, ми робимо, що ми робимо, починаючи від благодійних фондів, громадських організацій, залежачи просто окремими людьми, які знаходяться і зловили вже цей вайб в піца, просто всі зрозуміли, що ми тут всі йобнулись. Я так розумію, це така національна темка. Це національна темка, хтось більше, хтось менше, коли... Суперсила, мені здається, в нашій якісь такі... Да, і це все в сміх. Ти намагаєшся ще з цього всього посміятися, обсміятися, але, взагалі не смішно. Це так боляче, так жахливо. Та ситуації, ціла купа. Я обожнював під час окупації, коли дядя Гріша по Дніпровському ринку їде в вишиванці з прапором. І мені за честь, що я один раз мені передали його флешку, йому музику на флешку записував. І то я таку ще пісню вибрав. Це на грані, це підвал. Ладно, дядя Гріша, запишемо. Чувак катався йому взагалі, дядя Гріша взагалі тип.
нього зараз там гастролі, десь в Рівному, мені здається, він десь збирає гроші. Отож, от він ще до повномасштабки сидів, збирав все там біля фабрики, от в Херсоні, що це знищене, сидів, теж все збирав. І теж, ну, блядь, скільки йому грошей? Кожен сотий, дай Боже, поклав. Блядь, буває це йобна коротка пам'ять, там байдужість. Просто... І люди так секують, так... Я сам собі до кінця не знаю відповісти на питання, якої хіра я тут роблю. Я живу в місті і працюю, де, блядь, хуярять, мене може вбити будь-яку хвилину. Ми вночі з жінкою спимо, починає працювати артилерія, і я чую кожен наступний вибух, максимально все ближче, ближче, ближче. Там гради, наприклад, стріляють, чи, наприклад, там стволка кожен раз. Я просто, блядь, обнімаю її отак, міцно думаю, блядь, дай Боже, зараз не прилетить. Комунальні служби дуже добре працюють, як на мене, як я теж господарник, я як би бачу. І парки Херсона, і ХКАРС, це херсонська організація, яка аварійно-спасательний отряд херсонський. Вони завжди і всюди, вони везде, де бок не вибило, вони тут же десь вставляють, режуть, носять, чим допомагають. Тобто працюють. Лікарні працюють, практично сталкиваемся з лікарнями. Да, лікарів не вистачає, медсестер не вистачає, але практично всі, хто може, працюють. Працюють по підвалах, по цих садах, по будівлях. Адміністрація працює, пожежники працюють, поліція працює, з поліцією сталкувався. Хлопці теж, якщо раніше допомагали, проїжджали у нас по кілька змін кіровоградці, одесіти, все, зараз тільки херсонська. Свої? Да, тільки свої, але нагрузка дуже увеличилась, просто дали, що зараз, наскільки я розумію, 10-15% всіх поліціянтів переходять в армію. Тобто кількісний состав теж сокращається, а приходів багато, це треба робити. Поліції дуже складно. По хлопцям бачу, спілкуємося. Ніхто, всі. Такого, що поганий настрій, ні. Багато дівчат з'явилися в поліції, практично в кожній бригаді їде дівчина, і працює, і молоді, красиві дівчата. Тобто Херсон живе, працює, і з надією, що воно щось зміниться. На краще, що це закінчиться, що запрацюють. Все-таки мінус найвеликий, що нічого производства невозможно запустити. Обстріли постійно. Нічого, постійні обстріли, відсутність людей, всі, хто молодь вся поїжджала за кордон або десь в Запад, і десь працювати, навіть любе підприємство щось відкриває, тебе людей тут же призивають. Середній і великий бізнес практично відсутній. Це тільки ось... А раз бізнес відсутній, значить відсутня робота, відсутня заробітна плата, і люди їдуть тоді, де є заробіток. Оце. Загальна кількість людей в нашому місті коливається від 60 до 90 тисяч людей. І там, наприклад, була половина тоді людей, які допомагали, половина, яка тут залишилась. Зараз вже більша частина людей, вони повернулись. І зараз не така велика частина сюди приїздить для того, щоб допомагати. Тут активізувались місцеві волонтери, і вони тут і живуть, і допомагають. Реально повертаються саме для того, щоб допомагати тим, хто тут залишився, у котрих немає змоги виїхати взагалі кудись в інше місто. Класно так. Це по-херсонськи, це херсонський вайб такий. Тут ми п'ємо класну смачну каву, там вибухи. Взагалі до всього звикаєш швидко. Льош, я хотіла в тебе запитати, от ми третій день ходимо по місту, тут в центрі такі собі пейзажі, згоріла морська академія, розбомблено, десь забито фанерами все. Чому ти не виїжджаєш? Чому ти взагалі повернувся сюди там, через декілька місяців після окупації? Ну, складно бути в такому місці. Складно бачити Херсон таким. Ти місцевий херсонець. Ви знаєте, як я бачу, то я можу ще раз повернутися до своїх малюнків. Саме своїми малюнками я
не просто роблю акцент на зруйнуваннях, але я бачу, що всі ці міста, які зруйновані, вони потім відновляться. Попри все, більшість повертається назад, бо все одно родне місце, родні місця, квартира, там, знайомі, вони набагато простіше дають змогу пережити війну. Влади, от зараз місто таке, яке воно є, розбите. Над нами постійно можуть літати дрони або російські зали. Ми сьогодні впродовж дня чули вибухи чи прильоти. То виходи, то наші були. Добре, коли наші, тоді окей. Ну от життя таке, як воно є. Ви не виїжджаєте звідси? У мене тут робота. Що робите? Багато корисного роблю. І плюс, що в мене є благодійний фонд. Доволі недавно створив, бо нам треба якось узаконитися в волонтерських справах. І допомагаємо, всім допомагаємо. Допомагаємо всім, чим є, чим можемо. А давайте так, я скажу. На Херсон після підриву Каховської ГЕС всім п'єр. Так, якби хтось може зі мною не походитися, але той рівень підтримки, зрозуміло, що у нас постійно він на території України взагалі точечний. Де проблема? Срочно туди допомогти. Моє наступне питання було про те, що чи не відчуваєш ти, що про Херсон трошки всі забули? Забули. Ви забули про Херсон. Я хочу вам сказати, ви забули про Херсон. Тут нічого не міняється, тут немає такої активної бойових... Ні, я не можу так сказати, я тоді хлопців обіжу. Тут вода, тут острова, тут піздець. Хлопці, які катаються на дачі, так називають лівий берег, там починаючи від, скажімо так, туди, куди вони їздять, і в нас під Херсоном, там все, що ближче до Голої пристані і всього тут, то це, звичайно, це на воді, це одні з найважчих операцій. Всі молодці, всі красавчики, все важко. Но на воді важко. У мене купа людей, яким я допомагаю, підтримую від човнів, дронів, все, що хочеш, допомагаємо, тут підтримуємо. Но ви про Херсон трішки забуваєте. Я вам хочу сказати, ви трішки забуваєте про Херсон. Тут дуже багато людей, тут починаючи, Боже, дякую Господи, за 124, 122, 126, за 123 бригаду територіальної оборони. Дякую морській піхоті 35, 36, 37, 38, 406 артилерійська бригада імені генерала. Прикордонникам. Я всіх обняв, всіх обожаю, всі красавчики. І теж і 73-му центру дякую. І не тільки. Тут важко, тут треба підтримка. Всюди треба підтримка. Питань немає. Глобальний піздець. Ми активно захищаємося. Тут просто росіяни постійно, планомірно в Херсон злизують. Помаленьку, потрішки, кожен день. Зараз обстріляють центр. Ми зараз розідний центр обстріляють. Там попало, то розбили, то згоріли, дерево впало. І так кожен день. І так вже з моменту деокупації, скільки нас там, напевно, не обстрілювало? Пару днів, може, хай тиждень буде. Все, з тих пір планомірно більше-менше. Каби, не каби, артилерія, піони, міномет, все, що хочеш. Все сюди літає, вони через річку стоїмо. Річка – це наш щит і наше прокляття. Ми тут, вони там, і ніхто не може цю лінію рушити. За моєю спиною колись туристична та пішохідна вулиця Херсона, за декілька метрів у нас Дніпро. Та зараз вона більш виглядає безлюдною, немов якісь кадри з апокаліптичного фільму про кінець світу. Ми тут з моїм оператором Ігорем тільки вдвох. Майже 3-я година дня, все менше людей в принципі на вулиці, менше ходить транспорту. На правах корінного мешканця Херсона я скажу так.
З дитинства мені ніколи не відчувалося, що тут не Україна. Це чудовий край. От я кажу виключно зараз навіть поки за Херсонщину. Це там Олешківська Січ, це козацькі паланки. Ми в школі, у нас там вишукування було, ми козацькі пісні співали, у нас були шапки, я кажу, козацькі. У нас максимально український код нас зшивався з школи, з 1 класу, там вчили українську мову. Там російська мова у мене в школі була тільки в 4 класі, і то, здається, там півроку після цього вчителька російської мови була стара, вона померла. В інших школах, я розумію, могло б бути по-інакшому. Дуже важливо, звичайно, оточення, та бульбашка, в якій ти знаходишся. Моя бульбашка не була руснявою. Моя бульбашка була, що от є південь, Україна, все. Мої 603 тисячі квадратних кілометрів, все чудово, одна єдина незалежна Україна. В школах на всіх святах перший дзвоник, останній на перепаних колонках завжди Україна, Україна. Все як у всіх, все нормально. Ну, типу, Тарас Петриченко тут. Свята людина, все на перепаних, все було як у всіх. І це було прекрасно. Ну, зараз, вже, як ти це дивишся, це було прекрасно. Місто, аграрія, навіть не місто, а регіон, область. Аграрії. І в мене завжди було відчуття, що Херсон і Херсонщина – це як якісь, якщо порівнювати там з Володарем Перснів, то ми як Шир. У нас тут море, річка, у нас все, що в землю не вструми, все росте. Благодать. Все розквітає. Просто свята земля, над нашим великим Богом Кавуном все це зростає, і ми тут всі щасливі. Не всі розуміли. Я зараз почну плакати, ти тільки почав мені говорити, у мене вже якийсь такий, не знаю, так воно все в мене відкликається, все. Продовжуй. Я розумію, багато хто тут був, не розумів, наскільки класно і здорово, наскільки щасливі ми тут були, як ми здорово тут жили. Зараз ми підійдемо до пам'ятника Джону Говарду. Це чи не єдиний, мабуть, пам'ятник, який цілий, він повністю зашитий ДСП, а навколо просто краєвиди. Будівлям поряд так не пощастило. Ходімо з тобою до ще одного такого знакового місця на центральній вулиці. Це дитячий майданчик. Його встигли побудувати ще росіяни. Як це вони його не забрали, коли тікали, не зрозуміло. Весь дитячий майданчик обнесений габіонами. Це теж така конструкція, яку я вперше взагалі побачила в Херсоні і дізналася, що ж це взагалі таке. Сітка металева, агроволокно і всередині пісок. Товщина цієї штуки десь там 2 метри, і вона має в разі розриву снаряду вберегти людей від осколків. Ну і доволі висока, в принципі. Так, go. Є ось таке укриття поряд з майданчиком. В принципі, норм. Труба з повітрям. І сам дитячий майданчик. Починаючи з грудня 22-го року, росіяни постійно обстрілюють найбільше скупчення людей в місті. Так сталося, що в грудні 22-го року саме тут росіяни вбили під час чергового обстрілу 7 людей. Люди виходили з магазинів, стояли на зупинці. І саме після того теракту почали з'являтись все більше і більше мобільних укриттів. Точно таких, як от стоїть за моєю спиною. Всі Херсон – місто моряків, місто фермерів, місто людей, які живуть в такому стилі розслабончики. Ми тут на чилі. У нас тут ніколи, у нас немає такого бігатні, як я в Києві буваю.
як в Києві. У нас немає, у нас інший темп життя, у нас всі на розслабоні, у нас сонне місто, ну, до повномасштабки було, та і до 2014 року. Ну, все поступово, неквапливо, але з великої кількості великої природи, великої кількості цікавих історій. З дитинства тебе, не знаю, батько в річку кидає, що ти вчився плавати, це рибалки, плавні. Херсон – це місто моряків та суднобудування, тому без закладів вищої освіти, які б готували професіоналів до такої роботи, уявити місто складно. За моєю спиною Херсонська морська академія. Вночі 2 липня росіяни обстріляли з важкого озброєння цей навчальний заклад. Ось ви можете бачити, що від нього залишилось. Коробка, попіл, згарища. Ніколи до повномасштабної війни в моїй області ми ніколи не ділили берега. Щось в повітрі. У мене сльози, вибачте, щасливо. Буває, це нормально. Це повітря свободи, пафос. Незламні люди незламного Херсона. Правда, чесно, це дійсно правда, це дійсно так і є, але ми з цього трішечки орем. Ну, це що занадто, то не здраво. Це незламна зламність, незалежна незалежність і що занадто, то не здраво, то так і є. Ми ніколи не ділили область по Дніпру. У нас не було такого лівобережжя, правобережжя. Це вже під час повномасштабної війни так відбулося, коли вже росіяни знищили Антонівський міст, коли їх просто виганяли звідси. Ну, зрозуміло, що вони відходили, але під тиском нашої армії. І коли скати підірвали 6 червня Каховську ГЕС у 23-му році, то тоді тепер єдиний зв'язок по сухопутці, це тільки через Запоріжжя. Це, ну, понятно, що ніхто зараз так не поїде, але в будь-якому разі все повернулося до тих часів, як раніше в Херсоні, коли не було Антонівського моста, були паромні переправи, як люди там на човнах, вона ж взагалі вся ця отрасль була розвинута. Тато мені розповідав про гопри, про взагалі про... У нас тут чайки, ці ракети, та ви що, це таксі надвоне, це вийти зараз на фрегат, сісти вечірнє річне таксі, покататися по плавнях, хочеш вечеряти, він тебе відвезе в Нефтегавань, там є чудовий ресторанчик «Тераса», там поїсти, попити, і тебе назад на фрегат, на набережну тебе поверне. Вечірній променад. Да, вечірній променад. Ну, понятно, що місцеві, ну, типу, коли ти тут є, ти тут знаходишся, ти живеш, ти цим всім не користуєшся. Ну, типу, для мене, для херсонця, для півдняка, це такий великий правтик, мягко скажу правтик, я ніколи не був в Асканії Нової. Я ніколи не був в Олешківських пісках. Мимо мільйон разів, з моря, на море, туди-сюди. Ну, от іменно виділити собі день, виділити собі час, відвідати те, що поруч, те, що своє, те, що рідне, типу, потім не цікаво, попса, ну, щось в такому стилі. Зверхньо ставишся. Ну, навіть не зверхньо ставишся, а не цінуєш і не користуєшся в моменті, коли є ця можливість. Тому всіх закликаю, якщо поруч з вами є чудові природничі, не тільки природничі об'єкти, які ви повинні відвідати, а ви не відвідуєте, негайно це зробіть. Я вас рішуче закликаю, бо ми зараз, як херсонці, дуже сильно всі хочемо поїхати в ЖП, в Лазурку, в Скадовськ і в Генічеське, абсолютно в багато інших різних міст, починаючи від Голої пристані, Олешок, відвідати Нову Каховку. Зрозуміла війна, зрозуміла, що ну, це звіздець, но це не розривається. Я коли їжджу по Херсону, в мені одночасно живе це 3 світа. За Херсон до 2014 року, Херсон до повномасштабного вторгнення і Херсон після деокупації, звільнення міста. У мене тут купа привидів по вулицях ходять, купа знайомих. Чи був взагалі Херсон колись проросійський? Я не можу так сказати. Мені здається, навіть якщо соціологічно дивитися, ми взагалі завжди голосували проти якихось, ну, вибір, звичайно, у нас завжди був цікавий. Я не кажу навіть за Чорновола. Я, ну, умовно, навіть відкрити соціологічні дослідження півдня України і подивіться. Ми біля будинку колишнього голови апеляційного суду Херсонської області Анатолія Іваніщука.
ось за цим парканом цілий комплекс елітних будинків загальною площею понад 1000 квадратних метрів з басейном та ліфтом всередині будинку. Жінка, яка щойно вийшла з воріт, відмовилась нас пустити всередину для зйомки, тому я вам зараз покажу кадри, які зняли військові. Так, ліфт. Люстра дешева. Хто не срав золотий унітаз ще? О, дивися, воно собі картини, чуєш, якісь гусари. Так, це суддя, так, це хуйня бачу. Коли військові знімали відео цього будинку, на стіні ще й висів портрет самого Андрія Іваніщука в образі офіцера російської імперської армії. Де суддя знаходиться зараз, невідомо. За інформацією місцевих ЗМІ, він сам та його родина виїхали до Криму або за кордон ще на початку окупації Півдня. Користуючись можливістю, хотіла передати привіт нашій колезі Олені Трибушній, яка народилась в Херсоні. Ось в цьому будинку прожила своє щасливе дитинство. Олена, тут залишилось все, як ти нам і описувала. Чисто, охайно, плететься виноградник. Єдине, що змінилось, це навколо, навкруги розбиті будинки. Але ми тобі все покажемо, тому вір нам на слово. Війна так побудована ж теж на таємницях, на стратегії, на цього всього. А вона ж як? Нам треба показувати, блядь, ми жертви, по нам хуярять, нам треба допомога, піздець. Ну давайте вже так говорити. А з іншого боку, треба своїй нації показувати, бо наша нація забуває. Ми забуваємо, і от кожне оце забуваємось, це вважаєте, що одна така забудка – це цілий рівень людських життів, які просто побудували цей час для нашої країни, для нашої нації, щоб ми продовжили існувати. Раз люди побудували, це місяць, там тисячі людей подали своє життя, щоб ви, сука, місяць ще жили, щоб ви не були захоплені, ви не з'їхались кудись в Європу, ви були вільні, і ви могли, і дають вам шанс, сука, щось зробити. А ви, блядь, ніхто не робите, і що більше людей гине, щоб ви, блядь, очухалися. Інстаграми, соціальні мережі, на вас це не так впливає. Ну, блядь, що вам ще нахуй треба сказати, щоб, блядь, роздуплитися? Яку ще мотивацію дати, що ще сказати? Ну, мені дуже боляче, типу, за своє рідне місто. Я не можу будувати зараз свою сім'ю. Ми живемо тут з жінкою, з якою я не можу будувати безпечне майбутнє. Тут стає питання, або ми тут до кінця, поки Херсон не розхуярять, або поки їм пізд дадуть і їх відсунуть далі, щоб далі можна було б землі звертати. Якщо ми не можемо цього зробити, то як можна тоді залишатися в Херсоні, тут не буде майбутнього. Сюди скільки грошей, Посад Покровський, відбудова. Їбнули забор через все село. Там поставили, там зробили, все, там плани охеренні, а що, ну воно стоїть. Людей немає, якісь смутки вічно забудовами. Школи по 300 мільйонів вкладають. В школах, в селах, де ніхто не живе, де може на один клас людей не скрипсти. Ну і що мені робити далі? Ну, 3-й рік, зрозуміло, я не хочу сказати втомлений. Блять, я отак за цю землю, це моя земля. Ну, блять, я не хочу втікати, я не хочу бути не на своїй землі, не хочу бути переселенцем. Я розумію, що багато звідси людей поїхали, і вони, напевно, і деякі правильно це зробили, особливо з дітками, вони не повинні це бачити. Ну, що далі? Я розумію, що купа несправедливості. Ні у кого немає якогось готового рішення, немає такої кнопки або такого рішення, такого закону. Або, навіть якщо зараз всі підіймуться, кожному там по зброї дадуть, це не такий має бути ефект. У мене відчуття, що моє життя практично на 3 роки заморозилося. Я внутрішньо змінився повністю, як і змінилось моє місто, моя країна, моя нація. Ті, хто тут, не розуміють, точніше так, життя роки проходять, а життя, як оцей подих 24 лютого, нікуди не дівається.
тобі дихає в спину сотні, тисячі там, людей, які поклали там, за тебе життя. Ти не розумієш, куди тобі направляти свою силу, енергію. Наша там найбільша сила – це наш час, на що ми можемо вплинути. Ти це робиш, але в глобальному ніхто не міняється, тому що багато хто просто забуває хер. Хто тут, їм не похер, вони роблять, допомагають. Зрозуміло, це завжди так було. В усі часи, в усі нації, там, від'їжджаєш далі від бойових дій, там уже все заєбісь. Там уже не так стріляє, там уже, ой, тут військові, тут можна і заробити, там уже от все в такому стилі. Гуманітарки, не гуманітарки. Ми в Херсоні провели 5 днів, і я хотіла б поділитись своїми враженнями від перебування тут. Забути, що йде війна в місті, просто неможливо з об'єктивних причин. Воно розташовано впритул до лінії фронту. Тут постійно чути вибухи. Місто частково задихає після 16-ї години. В центрі в цей час можна спіймати останню маршрутку чи тролейбус. Життя на якийсь час переміщується в спальні райони. Люди поспішають заскочити в магазин, встигнути на вечірній ринок чи просто потеревенити з сусідами. За даними адміністрації, станом на кінець травня 2024 року в місті проживає всього лише 70 тисяч людей. Це в 4 рази менше, якщо порівнювати до повномасштабного вторгнення. Так чи інакше, місцеві призвичайлись до життя під обстрілами. В місті працюють салони краси, кафе, в магазинах асортимент нічим не відрізняється від того, що продають у Києві, наприклад. В один із днів ми обідали в кафе і застали святкування дня народження. Так от нам адміністратор цього закладу розповіла, що загалом святкувати щось люди почали десь 3-4 місяці тому. Люди просто хочуть на декілька годин побути в колі з рідними, потанцювати, розважитись. З початку деокупації до кінця 23-го року в основному замовляли лише поминальні обіди. Вулиці за 500 метрів від Дніпра практично мертві. Нам на зйомку на цій ділянці потрібно отримати купу дозволів від військових, а за якихось 2 кілометри працює салон краси. І щоб записатись туди на потрібний вам час, потрібно ще дуже постаратись. Тут наклалися бажання херсонок виглядати красиво і банальна відсутність майстрів. Добре, на мочилку потім зробимо. Дивіться, я 1,5 місяця тому тільки вернулася з Європи. Опа, де були? У Польщі. Ну, півроку у Грузії, а потім, виїжджали ми, коли була окупація, через Крим. Скажіть, чому ви вирішили повернутися? Просто Херсон? І нічого тут в Херсоні такого, звісно, страшно, це може бути ще, скільки? Років 5 ще може це тривати. Ну і що, я 5 років не готова, у мене теж роки йдуть, я не готова 5 років жити в чужій країні. Біженцем бути? Так. Хочеться бути громадянином своїм? Так, я хочу жити у себе вдома, і, як кажуть, і не страшно, бо, як говориться, суждено утонуть не згориш. Ви знаєте, ми коли нас зустріли з вокзалу, там волонтер місцевий нам сказав, якщо вам доля померти від снаряду в Херсоні, помрете. Якщо ні, все буде супер. Так. Отак і я кажу, якщо суждено згоріть, не потону. Так що. А багато зараз до вас приходять дівчат на процедуру? Приходять, особливо на манікюр. Я бачила, місць немає, хотіла взагалі нафарбувати нігті, але з місцями. Особливо на манікюр місць немає, бо записи там наперед ідуть, очень. А насчет парикмахерського, то тут, по-різному буває. По-різному, дуже по-різному. А все ж таки дівчата все одно доглядають за собою? Доглядають, все одно, приходять і на зачіски, і фотосесії роблять. Молодці, все роблять. Зараз там всі СБУшники офігіють, як завалюсь до них. З каскою, з бронежилетом. Ой, каска все зламає. Буду тримати в руках до останнього. Якщо треба, то треба, то, звісно. Дуже натягну її. Життя, здоров'я дорожче, ніж люба прическа. Клас. На Антонівський міст. Як заїду, як зарулю. Я розумію, що все в порівнянні. Тут це не соревнування, хто більше мощніє і більше заїбісь. Но що далі?
Ну скільки ми зараз так будемо? Я жити хочу. А скільки зараз людей, от ми сидимо, там острова, там типи сидять. Наші сидять там, берег замінований, вони там сидять на СПшці і дивляться, щоб сюди лодочка з підками не проплила, щоб воно все було добре. А у них сім'ї теж. І хочеться, не знаю, якось плакати, якось випустити цей біль, тиск. Я хочу там на всі могили знайомих друзів вже поїхати, а я не можу. І війну ми не повинні проїбати. Боже, якщо це все заморозиться, і якщо, ну, типу, воно отак все стане, блядь, вони ж через річку будуть. Ну, яке це нахуй життя? Ну, так не можна. Скільки людей за це віддали життя, щоб, типу, ми сказали, ну все, ми, блядь, не витягуємо, ми все, піздець. Що уявити, що на 10 років оця частина буде переднім краєм України. От все. Тут на 10 років, умовно, отут закінчується Україна. Там за 1,5 кілометри будуть росіяни, сіра зона, ще там щось. А представте, якщо б Херсон був би на лівому березі. От звільнили б правий берег, і ми б ще досі були б в окупації. Скільки там наших людей? А якщо б ми там знаходилися, ми були в окупації? Я б там десь сидів, теж не переховувався, якщо б мене б не захуяли. А ви зараз тут з яким-то типом би сиділи і спілкувалися. От, блядь, а от якщо Херсон на 10 років не буде, яка ваша думка? Я проти. За людей треба боротися. Нас не так, блядь, нас не так багато залишилось, щоб ми могли розкидуватися людьми. Не забувайте за Херсон, не забувайте за Південь, будь ласка, не забувайте за бригади морської піхоти, територіальної оборони, не забувайте, будь ласка, підтримувати збори, не забувайте, будь ласка, відвідувати місця, де людям важко. Зробити репостик і просто підтримати і робити як сучасний такий стиль життя. Я зробив збор, я випив кави, я там чий-то репост зробив. Херня. Сіли, попіздали в Херсон. Страшно. Є купа сіл, не доїжджаючи до Херсону, де вам артилерія, як то кажуть, в'єбла не прилетить. Приїдьте, допоможіть, розберіть завал, поспілкуйтеся з бабусею, яка буде мати просто 1 мільйон тисяч історій і таку цікаву автентику, про яку ти не побачиш, не знаю, в Ютубі. Юкрейнер всіх не зніметь. Треба їм допомагати. Хащі не всюди побувають. Відчуваєте, зараз воно є, і рано чи пізно воно не буде, буде видозмінюватися, нічого в нашому житті вічного немає. Але я це судження категорично проти застосовувати до України. Україна була, є і буде. Амінь. Дякую.